Надав фальшиві документи та запропонував хабар. На Буковині прикордонники затримали ще одного порушника. Так, через пункт пропуску порубник киянин намагався потрапити до Румунії з фальшивим посвідченням військовозобов'язаного. Як підставу для виїзду за кордон чоловік надав тимчасове посвідчення, видане одним з київських підрозділів РТЦК. Прикордонники встановили, що пред'явлене посвідчення є підробленим. Передбачаючи кримінальну відповідальність за підробку документів, чоловік запропонував співробітнику Держприкордонслужби 400 євро неправомірної вигоди. Порушника передали представникам Нацполіції.